30 серпня розпочало роботу оновлене приймальне відділення у Хусті. Саме завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» ми створили модернізований медичний осередок зі спеціалізованим устаткуванням, де допомогу надають висококваліфіковані фахівці швидко та якісно, зауважив голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. За гроші із державного бюджету сюди закупили апарат ультразвукової діагностики, рентгенографічну систему «Перформ-Х» та комп'ютерний томограф 32-зрізовий. За кошти закладу та місцевих бюджетів закупили функціональні ліжка, монітори пацієнта, дефібрилятори, централізовану станцію моніторингу та інше необхідне обладнання. Відповідально поставилися до цього проєкту місцеві громади. І це свідчить про нашу дієву співпрацю. Ми це зробили разом, наголосив Анатолій Полосков.